Природні чинники наносять, скажімо так, в тисячі разів більшу шкоду довкіллю, ніж втручання людини. Шафран Гейфеля і рябець звичайний. Воно ж потім знову виросте, чи ні? Будемо вважати, що вона в інтернет-магазині купила ці квіточки і в себе посадили. То вже і кримінальна справа може бути. І проліски, і первоцвіти, і підсніжники, вони по всій території області. Про первоцвіти. Як змінюються їхні ареали і наскільки ми в силах їх зберегти? Про це спілкуємось із головним спеціалістом Південно-Західного міжрегіонального управління лісового і мисливського господарства Євгеном Клоком. Вітаю. Вітаю вас. Друга декада березня. Скажіть, пане Євгене, що йде в нашому краї вже квітне? В цьому році ми звернули увагу, що справжня весна, вона, по суті, якби співпала з календарною весною, тобто в березні місяці ще спочатку сніг розтанув і почали якби пробуджуватись від зимового сну квіти. І перші, звичайно, це первоцвіти. Ну, їх не так багато, якби тих первоцвітів, ви знаєте, пролісок є, підсніжник, він же, це власне первоцвіт, шафран Гейфеля і рябець звичайний. Які з них неподалік Хмельницького, скажімо, а які, можливо, більше на півдні області? Ну, напевно, рябець, він більше південний регіон нашої області, це такий, ну, досить рідкісний вид. А оці, що ми називали і проліски, і підсніжники, вони по всій території області більш-менш рівномірно розповсюджені. І ще, до речі, до первоцвітів, що відноситься така рослинка, яку всі дуже добре знають, це черемша або ведмежа цибуля, яку, ну, вживають дуже широко в салати в цю пору року. А от ви про черемшу згадали, а вона внесено її до Червоної книги, так? Так? Да. А скажіть, чи всі от озвучені вами первоцвіти у Червоній книзі? Так, да, всі ці первоцвіти є червонокнижними видами рослин, і їх несанкціонований збір переслідується згідно чинного законодавства. Є, ну, правопорушення. За один єдиним винятком, це коли ці рослинки людина вирощує в себе на присадибному господарстві і може підтвердити цей факт якоюсь довідкою, чи від, якщо це в місті, там від квартальної, якби, чи якщо в сільській місцевості від голови сільської ради. Але перед тим, як почати вирощувати, вона може купнути в лісі. Але зараз є інтернет-магазини, які реалізовують? Ну, так, так, так. Уже культивовані вже такі квіти? Будемо вважати, що вона в інтернет-магазині купила ці квіточки і в себе посадила. Ну, я можу сказати, що так, це теж якби порушення, але воно ж різняться ці порушення. Одна справа там з цибулинами вирвати там сотні квіточок цих і займатися таким масовим добичою цих квіточок і наносити таку системну шкоду. Інша справа, як людина там пару квіточок пересадила і розвела в себе на присадибній цій ділянці, це ж зовсім інша якби ситуація. Ми в місті бачимо час від часу, і це повторюється щовесни, такі рейди, де представники екоінспекції разом із поліцейськими проводять рейди і виписують штрафи або профілактичні бесіди із людьми, які первоцвіти продають. А скажіть, чи є це у функціях лісівників ще на етапі збору цих рослин проводити, може, якісь бесіди, а як або якось запобігати тому, що їх зривають люди в лісі? Ну, от саме роль працівників лісу господарства державної лісової охорони полягає в тому, щоб, скажімо так, виявляти і пресікати ці от правопорушення іменно на стадії збору в лісових масивах. До речі, при погодженні заходів, проведення цих заходів, от, наприклад, заходів з поліпшення санітарного стану лісів, є такий певний перелік, які погоджуються. І якщо, наприклад, чи господарські ці зони, які там не поза межами об'єктів заповідного фонду, чи тим більше, якщо це об'єкти заповідного фонду, там є в цих переліках, це така, згідно санітарних правил, така табличечка, там є графа наявність червонокнижних видів. Якщо там є червонокнижні види рослин на цих ділянках, то рубки проводяться з урахуванням цього тільки в зимовий період для того, щоб мінімізувати шкоду, яка може бути нанесена цим рослинкам. Ну, тобто, коли досить суттєвий сніговий покрив, коли вона в стадії такого сну знаходиться квіточка, тоді рубка проводиться, немає наземної частини квітки, вона спить, по суті, вона в ґрунті знаходиться, і шкода тоді мінімальна. Рубку провели, зачистили діляночку зимою, а весною квіточка собі може прокинутись, якби вирости, і ніхто її вже якби там не зломить якимись господарськими заходами. Оце от наша якби частина в збереженні цих квіточок полягає саме в тому. Яка ж небезпека у тому, що людина підійшла і зірвала квіточку або оберемочок квіточок? Ну, якби це воно ж потім знову виросте, чи ні?
Ну, в принципі, якщо так взяти, якщо акуратно там через одну її зрізати, то вона повинна вирости. Ну, більшість людей, ви пам'ятаєте, вони ж якби з коріння виривають. Вони там, це ж луковичні переважно ці рослинки. Якщо вже її з луковицю вирвали, ту луковичку відірвали, відкинули в сторону, то вона вже, звичайно, не виросте, ця квіточка. Ну, і, до речі, це стаття 88 Кодексу про адміністративні правопорушення. Передбачає штраф від 1500 до 2500 гривень. І плюс відшкодування збитків – це за кожну рослинку, в залежності від виду, там від 40 до 62 гривень, получається. Це за одну рослинку, відповідно, 10 рослинок, там, ну, в середньому 500 гривень, 100 рослинок – 5000 гривень. І далі вже, коли сума перевищує там ці податкові пільги, там близько 23 тисяч гривень, то вже і кримінальна справа може бути в залежності від обсягу нанесеної цієї шкоди. Ви перед записом показували мені фотографію, де там від одної цибулинки в саду розрослося багато підсніжників. От я собі припускаю таке, що якби дійсно рік-два взагалі не виривали тих рослинок, то може таке бути, що вони настільки розростуться, що і не будуть занесені, вже виключені будуть червоні книги? Так. Якщо їм дати спокій, ви знаєте, от я недавно з колегою спілкувався, який працював тривалий час в Чорнобильській зоні. Там же, знаєте, там і дичини дуже багато, і риби, і ці рослини, якби вони за відсутності антропогенного впливу, вони дуже швидко відновлюються, розповсюджуються. Чи тільки от діяльність людини, господарська, чи от з метою заробітку може впливати на кількість первоцвітів? Чи кліматичні зміни, чи, можливо, ще якісь чинники також можуть впливати? Дуже слушне запитання, якби, і воно має право якби, на те, щоб бути озвученим, тому що в нас дуже часто природні чинники наносять, скажімо так, в тисячі разів більшу шкоду довкіллю, ніж втручання людини. От у нас це посихання було масове соснових насаджень і розвиток комплексу короїдів. Но що стосується первоцвітів, то ми не спостерігаємо такого впливу, незважаючи на те, що посушливі роки були, що саме, от, наприклад, із-за того, що якісь певні зміни клімату відбуваються, і температура середня, скажімо так, вище вони, ніж були раніше, і вологи менше. Ну, якогось впливу на первоцвіти ми не спостерігали. Впродовж тих років, відколи ви в лісовому господарстві працюєте, ви помічали, що ці ареали, де ростуть от ранні весняні квіти, що вони якось змінюються, зменшуються чи переходять? Ви знаєте, ну, у нас, дякувати Богу, немає такої тенденції до зменшення, до зникнення цих квіточок. В тих ареалах, де вони були раніше, вони так само і зараз, їх якби достатньо. Ми от бачимо, у нас дуже багато та сама черемша, ведмежа цибуля. Дуже багато лісонасаджень у нас сплошним ковром вкриває їх, і якщо навіть, ну, не вириваючи цибулину, оцю квіточку там зірвати, то вона відновлюється дуже добре. Якби. Ну, отак. Але попри те, що от ви відзначаєте, що є такі суцільні килими, але ці рослини все одно в червоній книзі. Ну, і з чим це пов'язано? І що повинно статися, щоб їх вже виключили з червоної книги? Ну, можливо, знаєте, можливо, це у нас якби їх більше є, можливо, є регіони, де їх набагато менше, можливо, так воно, може, просто нам так пощастило, що на Хмельниччині їх вистачає. Якщо десь первоцвітів раптом стає менше, то чи могли б лісівники підсаджувати чи підсіювати їх? Звичайно, так. Якщо є така, ну, це можливо, якби теоретично. Практично, розумієте, так якби первоцвітів, то у нас вистачає, ми могли би так теоретично. То немає такої потреби. І поділитись могли би, ну, просто що організувати сам цей процес, там, людей знайти, там, перевезення цих первоцвітів, це можна, якби, якщо якісь були передбачені кошти на це. Ну, поки що, наскільки розумію, то такої потреби немає. Є в нашій області національні природні парки, на півдні області Подільські Товтри, так, і Мале Полісся в Шепетівському районі, це на півночі. Можливо, там є якісь такі рідкісні первоцвіти? В Малому Поліссі, до речі, співробітники цього парку, вони за останній час, це треба, якби, визнати, що дуже багато там залучали науковців і знаходили рідкісні червонокнижні види, які навіть це вони не первоцвіти, якби, а такі, що пізніше вже вони зацвітають. Но унікальні такі рослини, які навіть в межах України вони, ну, там, ну, дуже рідкісні, скажімо так. Не можна порівняти їх з первоцвітами. Там якісь такі унікальні види вони знаходили. А первоцвіти, якби, ну, слава Богу, їх вистачає у нас в лісі. Вони, якщо десь би змінила ситуація і людям не було би потреби десь мати підробіток з того, щоб продавати ці первоцвіти, і вони б мали собі якесь джерело доходу більш законне,
то взагалі там проблема була знята, принаймні по нашій області.